COVID-19 забрав життя чимало людей в Україні і у всьому світі. І хоча зараз не спостерігається такої великої кількості хворих, проте сам вірус нікуди не зник, попереджають лікарі. Був момент в лютому, березні, коли був менший інтерес, але він не зник цілком. Тобто було просто, ми помічали, що менше людей звертається. Потім, коли розпочався період, коли до нас переселялися вимушено переселені особи, знову виріс темп вакцинації. І помінялося тільки в тому, що якщо до часу, як розпочалася активна фаза війни, ми більше мали справу з місцевим населенням, то зараз ми надаємо таку послугу, як щеплення проти COVID-19, надаємо послугу таку і вимушено переселеним особам. Чимало українців зі східних областей країни не встигли отримати вдома другу чи бустерну дозу вакцини. Тому звертаються з цим питанням до наших місцевих лікарень та поліклінік. Зараз ми проводимо вакцинацію вакциною Comirnaty виробника Pfizer. Також ми маємо в нашому арсеналі вакцину CoronaVac. І недавно було анонсовано Міністерством охорони здоров'я про використання в Україні, а саме в Закарпатті, і особливо нашим закладом Градівським це ПМСД вакцину виробника Johnson, це називається Janssen. У своїй роботі лікарі, так само як і раніше, керуються рекомендаціями МОЗ. Лікарі наші вже добре ознайомлені, мають досвід. При спілкуванні з пацієнтом ми їх опитуємо, оглядаємо. Це опитування це буває вже в залежності від того, що лікар бачить, чи є потреба в більш глибокому обстеженні, чи вже на основі анамнестичних даних ми виясняємо і даних, які записи ми маємо у комп'ютері в нашій системі. І ми визначаємо вже на місці, тобто при самій вакцинації. Як правило, ми завжди даємо можливість пацієнту самому вибрати, якому він бажає, але при тому рекомендуємо ті, які ми вважаємо, що будуть добрі саме при тому, якщо вони бажають виїжджати за кордон, або якщо мають якісь супутні захворювання, або отримують якесь лікування. Спрогнозувати, коли ж чекати нової хвилі коронавірусу, складно, каже лікар. Проте підготувати свій організм та укріпити імунітет варто завчасно. Тепер у нас відносно спокійно щодо ковіду, але ми прогнозуємо, що цілком можливо, що осінній період буде більш важким. Адже якщо є якісь хронічні важкі захворювання, то наслідки захворювання ковіду можуть бути тяжкі. А в кого може потікати, як звичайна простуда. Вакцинація на сьогоднішній день – єдиний дієвий метод запобігти важким наслідкам протікання хвороби. Після того, як почалася вакцинальна кампанія, помітно, що і не тільки у нас, а у всьому світі появилися і менш такі важкі симптоми, тобто легші перебіги. Це більш характерно зараз. Але ніхто не виключає, що є і звичайно і важкі хворі. Крім цього, Міністерство охорони здоров'я вже анонсує початок впровадження вакцинації бустерною дозою. Ми її будемо використовувати і рекомендувати пацієнтам, які отримують імуносупресивну терапію. Це, як правило, онкохворі або важкі хворі, яких є загроза послаблення імунітету. А також це будуть пацієнти, які мають важкі хронічні захворювання. І, як правило, це все буде в основному це люди старше 60 років. Інші категорії населення наразі не рекомендовано проводити повторну бустерну дозу. Щеплення проти коронавірусу наразі можуть отримати і діти старше 12 років. Наразі ситуація стабільна і контрольована. Вакцини у вільному доступі. Проте кількість пунктів для щеплень у громадах скоротили. Наразі в цьому напрямку працюють мобільні групи, а також сімейні лікарі.